Всім привіт! З вами знову Юрій. Пропоную вашій увазі огляд заднього подйомного механізму, який зроблений на підшипника. Що він складається? Серга, регулювальний винт, бокові тяги, верхня частина нав'язки, нижня частина нав'язки, ричаг підйому тяга, також верхній подйомний механізм, який виготовлений чи зроблений на підшипниках, тобто досить легко піднімається. Також йдуть в комплекті цепки для того, щоб стягнути нижню частину нав'язки, щоб вона не болталася. І комплект шплінтів з пальцями.